У цьому лісовому масиві поблизу Славути закінчив життя 40-річний колишній правоохоронець Сергій Главацький. Однак офіційну версію смерті – самогубство – не всі славутчани сприйняли однозначно. Тому подія одразу обросла чутками. Дехто пов'язував смерть чоловіка із його колишньою професійною діяльністю. Та наразі поліція спростовує усі домисли. Вона не виявила жодних слідів насильства. А свідок, який того дня, 17 квітня, за 2 години до трагедії бачив потерпілого, лише підтверджує офіційну версію. На місці події працівники жодних слідів боротьби чи волочіння останнього не виявили. Звичайно, що відразу ж почали встановлювати можливих очевидців, свідків даної події, і знайшли людину, яка повідомила, що близько 10-ї години цей перехожий проходив в напрямку мікрорайону Сонячний і зустрівся з Сергієм померлим. Особисто він його знав, тому він йшов сам, зі слів свідка. Поруч із ним сторонніх осіб не було. Він рухався в напрямку лісового масиву. Оскільки жодні інші версії не знайшли підтвердження, подія кваліфікується як самогубство. Що підштовхнуло чоловіка, який мав сім'ю, дітей, до такого фатального кроку, можна лише припускати.